Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 6 грудня. Сьогодні у випуску. Квіти до меморіалу, виставка техніки і кадетський бал. 25-ту річницю Збройних сил України відзначили у Сумах. На мера Сум подали до суду. Правозахисник Олександр Соколов вимагає відповідальності за публічні звинувачення. У пошуках конфіскату. Озброєні школярі у Сумах напали на склад державного підприємства. В обласному центрі відзначили 25-ту річницю створення Збройних сил України. До пам'ятників загиблих військовослужбовців поклали квіти, згадали усіх, хто віддав життя за мир і спокій нашої держави. У сквері афганців шикується 27-ма артбригада. На війні втратили 22 військовослужбовці. Найбільше 16 бійців полягло 3 вересня 2014 року поблизу селища Старобільськ, що на Донеччині. Імена героїчно загиблих військових викарбовано на монументі. Сюди несуть квіти, вшановуючи їх пам'ять. Зараз в Сумах знаходяться тільки підрозділи забезпечення. Три реактивних артилерійських дивізіони знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. В подальшому вже третій рік поспіль продовжують виконувати бойові завдання. На Алеї Слави посадовці, військові і волонтери згадують всіх, хто віддав життя за цілісність України. Кажуть, остаточна кількість загиблих на Сумщині невідома, бо не всі визнають смерть своїх рідних і чекають на експертизи ДНК. Прийшов сюди віддати честь нашим загиблим хлопцям. Знав я майже всіх хлопців, тому це дуже болюче, коли знаєш людей, ти з ними товаришував ще з Майдану, з деякими ще з дитинства знав. Сашко Самосадов, Сєвєр, з яким ми стояли на блокпостах ще під Сумами, та багато такого, Реута. За словами заступника губернатора, нині Збройні сили є найуспішнішим проєктом незалежної України. Ми генетично є одна з кращих армій світу, це показувала Козаччина, це показували доба декілька сот річчя. Ми нарешті зрозуміли, що без потужної армії ми не можемо будувати мир у державі, як нас вчили діди. Хочеш миру, готуйся до війни. І додає, армії відновили спільними зусиллями волонтерів і небайдужих українців, що стали на захист держави. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ. Героїв не забудемо. Вихованці та педагоги Сумського центру професійно-технічної освіти вшанували пам'ять випускників, які загинули на сході України. До патріотичної акції долучилися представники обласної влади. День Збройних сил України є особливим днем для колективу Сумського центру професійно-технічної освіти. На знак гордості і скорботи за випускниками навчального закладу, що віддали життя, захищаючи Україну, в училищі проводять традиційне патріотичне зібрання. Мені дуже приємно, що кожного року ми вшановуємо пам'ять хлопців, не забуваємо про тих героїв, які захищали нашу батьківщину, і заради яких ми зараз вільно, спокійно дихаємо на цій нашій Україні, свободній державі, і маємо можливість з дітьми і навчатися, і працювати. Ми їм дуже вдячні, і ми ніколи не будемо забувати цих хлопців. Центр професійно-технічної освіти – це патріотичний заклад, говорить його очільник. Здобуваючи спеціальність, вихованці отримують знання із військової справи, знайомляться з учасниками АТО, долучаються до благодійних акцій на підтримку українського війська. Освіті сьогодні належить дуже важлива роль у формуванні і вихованні справжнього громадянина нашої держави, патріота України. І, безумовно, ось заклад, в якому ми перебуваємо, має певні традиції у формуванні саме такого учня, такого випускника. Від нас, починаючи з дуже маленьких дітей, які приходять в дитсадок і закінчуючи вже випускниками вузів, від нас, освітян, залежить, наскільки ми виховуємо наше покоління і наскільки ми збережемо нашу Україну, і вона буде процвітати. На заході присутній заступник губернатора Іван Боршош. Зізнається, приємно бачити натхненні обличчя молодих патріотів, які усіма силами допомагають своїй країні. В нашій країні є гімн, який стверджує, душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Наші герої показуються кожного дня. Українці помирають за свою Україну. А наша з вами задача – підтримувати таких людей, рівнятися на їх, шанувати, робити все можливе і неможливе для того, щоб українська армія була саме такою – найкращою, найсильнішою і найнепереможнішою. Всі ми є резервом цієї армії. Мені приємно, що хлопці вашого закладу допомагають. Мені приємно, що ваш директор є абсолютним патріотом і щирою людиною. І от з такими можливостями нашу країну не перемогти нікому.
По завершенні зібрання його учасники покладають квіти до пам'ятного знаку п'ятьом захисникам України. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. З нагоди свята у Сумах відкрили виставку військової зброї та техніки. Із зони АТО бійці привезли різні модифікації автомата Калашникова та мінометні установки. Про те, чим і як захищали цілісність рідної держави, дивіться далі. Військова техніка на театральній площі Сум. З нагоди Дня Збройних сил України тут влаштували виставку стрілецької зброї, яку привезли з передової. Олег Мороз потрапив під третю хвилю мобілізації, воював в районі Волновахи. З 2015 року контрактник, служить у 41-му мотопіхотному батальйоні. Тепер досвідчений, загартований війною солдат демонструє можливості автомата Калашникова. Тут складний у них іде приклад, от він складується. Водителю удобней куда-то с ним. Также он предназначен очень хорошо для ведения боя в городских условиях. Если на земном шаре до сих пор ведется война оружием, которое придумал Калашников, то есть я думаю, что уже история и время говорит о том, что это надежное оружие. Говорить, українцям є чим пишатися. Гвинтівка вітчизняного виробництва «Зброяр» за своїми функціями не поступається світовим лідерам з виготовлення зброї. Її вартість – $1300 для пересічного громадянина і 14 тисяч гривень для бійців батальйону «Азов». Дуже ергономічна, надійна, навіть надійніша, ніж наш легендарний автомат Калашникова. Має різні системи швидкого збросу. Може перетворюватися зі снайперського карабіну, наприклад, гвинтівки, дуже швидко в штурмову гвинтівку. Може бути на неї дуже швидко встановлено різне додаткове устаткування, як у вигляді прицілів, так і, наприклад, тактичних ліхтариків, будь-які засоби для убирання звуку або полум'я. Поруч – медичний інвентар. Він сучасний і зручний. Ось цей рюкзак, кажуть бійці, набагато практичніший за радянський спадок. Я сам ще коли я служив у армії за контрактом, я бачив, що є проблеми із медичним забезпеченням, із навчанням, із навіть з тим, як повинна виглядати сучасна аптечка. Те, що ми раніше таскали сумку СС, санітарську сумку через плече, воно кануло в літа. Зараз є вже такі рюкзаки, вони зручні як для медика, вони більш об'ємні. Крім того, в зоні АТО використовують ось такі мінометні установки. Боєць з позивним «Рубік» каже, опанував цю техніку за 15 хвилин. От «Метіс». «Метіс» більше працює по бронірованій техніці. Танки, все, ну, подвижная или неподвижная техника, которая может быть, потому что снаряд не кумулятивный и прожигает броню. А ось Олександр Науменко прицілюється з 82-мм міномета, який вражає противника на відстані 3 кілометрів. Для цього користуємося підйомним механізмом. Це ми регулюємо підйом, тобто дальність стрільби. Ось туди заряджаємо міну. Міна може заряджатися. Опытный расчет миномета может до 20 мин может повисеть на траектории. То есть первая мина падает, 20-та уже вылетела. Виставка військової техніки, кажуть бійці, це спроба наблизити сумчан до реалій сьогодення. На сході триває війна, тож допомога продуктами чи теплим одягом ніколи не буде зайвою. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. На рубіж – вогонь! На військовому полігоні пройшов перший в області турнір зі снайпінгу. Участь у стрілецьких змаганнях взяли представники Національної поліції, Служби безпеки України, Сумського прикордонного загону, 58-ї окремої мотопіхотної бригади, а також активісти загонів громадської оборони. Подробиці снайперського поєдинку дивіться далі. Проведенню змагань не завадив ані мороз, ані снігопад. Турнір зі снайпінгу першої області і має відбутися за будь-якої погоди, жартують учасники. Прикордонник Роман ретельно готувався до змагань. У своєму загоні він – майстер влучності, тож на перемогу сподівається і тут. Як для себе це визначити свій рівень підготовки, який ми досягли на тренуваннях, на стрільбах так, під час служби. Показати свій рівень і якби
показати, представити державну службу на цих змаганнях серед інших підрозділів. А ось Мирослав приїхав на змагання із шостки. Учасник АТО збирається покращити стрілецькі навички і випробувати новий карабін. Це карабін Форте 206. Це аналог АКМ, тільки спільна шептала, і він стріляє одиночними кулями. Все, а так усьому це той самий АКМ. Позмагатися приїхали і професійні снайпери 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Турнір корисний не тільки для цивільних, а й для військових, впевнені бійці. Снайпер – це така професія, в якій застаюватися не можна, і снайпера вони повинні постійно досконалюватись через практику, через тренування. Тобто, і ми нещодавно вийшли з зони АТО, де наші снайпери це досить непогано показали. От. І зараз ми не даємо їм застаюватися, вони приймають участь в всевозможних змаганнях, які проводяться, тренуваннях, змаганнях. От. Так як нам невдовзі знову прийдеться вийти в зону антитерористичної операції. 30 учасників змагань з'їхались із 10 районів області. Турнір проходить у три етапи – стрільба зі 100 метрів на швидкість, комплексна вправа на 100, 200 і 300 метрів і дуельна стрільба в гонг. Це перший спільний захід між силовими підрозділами, військовими підрозділами, які є на теренах міста нашої області, і громадськими формуваннями, організаціями, люди, які вважають себе причетними до самооборони, до тероборони. Перший захід, який дає можливість познайомитися і провести перше злагодження, іде він в рамках спортивних змагань з прикладного снайпінгу військового. Перше місце посіли представники СБУ, друге – прикордонники, третє – активісти територіальної оборони Конотопа. Переможці і учасники турніром задоволені. Звичайно, вважаю, що такі заходи необхідно проводити, бо ми зараз знаходимося в стадії російсько-української війни, і наше населення повинно бути готове будь-яку хвилину дати відсіч ворогу. Тому я вважаю, кожен українець повинен вміти тримати в руках зброю. Громадське формування «Спас» спільно з обласною адміністрацією обіцяють проводити такі змагання щонайменше раз на 3 місяці. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. А у кадетському корпусі до 25-ї річниці Збройних сил України влаштували бал. Майбутні офіцери вийшли на паркет під звуки вальсу та полонезу. А ще спробували свої сили у запальній веселій польці. Як це було, бачила наша знімальна група. Підготовка до масштабної танцювальної події у самому розпалі. Поки у холі грає оркестр, вишукані дами з кавалерами заходять до зали. Зазвичай стримані і серйозні, сьогодні кадети можуть дозволити собі посмішку. Поруч дама серця, і ця мить неабияк гріє душу. Событие дуже таке торжественне. Украшали зал, красивый сейчас зал у нас, готовились по репетициям. Ну, это как минимум что-то новое в жизни и опит на будущее. Розділити радість святкового вечора прийшли батьки, друзі, колишні випускники ліцею. Чесно, емоції переповняють. 3 роки не бачив своїх друзів. От, стіни кадетського ліцею мені дали друзів. Дуже багато життєвого опиту. Дисципліна, розуміння, порядок. Це мені дуже в житті приходилось. Ви знаєте, ми ждемо всім колективом, готуємо майбутніх офіцерів. Во всі часи офіцер етикет начинался с танцев, приветствий, с песень. Поэтому это вот в моральном отношении, в душевном, это велико. Цих кадетів чутно і видно здалеку. Бал розпочинають урочистим маршем барабанщиків. Це особливе событие, я считаю, которое помогает проявиться как и девушкам, так и молодым людям. Можно почувствовать, осуществить свою мечту детства, попасть в сказку, да. Ну, приятно, що ще залишились такі события в нашому місті. Душу Богові, серце дамі, життя вітчизні, честь нікому. У славетних кадетських стінах школу справжнього військового гарту пройшло не одне покоління захисників. Щорічний бал – подія, яку майбутні офіцери традиційно присвячують Збройним силам України. В цьому році він особливий. Особливий тому, що 6 грудня ми з вами будемо святкувати 25-ту річницю
Збройних сил України. Здоров'я вам, наснаги і нашій Україні мирного неба. Запрошую всіх до танцю. Перший танок, в якому закружляють пари, полонез, зворушливу мить, коли їхні сини і доньки наслідують кращі традиції предків, батьки фільмують і переповідають одне одному. А для нас вони завжди красиві, а сьогодні це взагалі захватує дух, тим більше на такому празднику, як бал, вони почувствують, що це таке, це для них буде хорошою школою. Видіти не просто казарму, просто постійні будні з режимом строгим, а якийсь праздник, якусь красоту. Опять же, посмотреть на девочек, которых они не видят все время. Ну и лишний раз мамам показать, какие они красивые. Усі гуртом не лише танцюють, а й вчаться. Майстер-клас із польки – одна із родзинок вечора. Та особливою мелодією балу стає звучання вальсу. Кавалери запрошують дам стати до пари, і кожен подумки прагне, аби ця мить тривала якнайдовше. На мера Сум подали до суду. Координатор громадського об'єднання «Сумчани» Олександр Соколов вимагає, аби міський голова відповів за публічні звинувачення на його адресу. Правозахисник переконаний, Олександр Лисенко сам замовчує бездіяльність міської влади і тому закриває рота іншим. Наприкінці листопада під час апаратної наради мер Сум порушив власну обіцянку і не дав виступити представнику об'єднання «Сумчани» Олександру Соколову. Правозахисник намагався допомогти сотні підтоплених будинків по вулицях Лепехівська та Щорса. Натомість у відповідь отримав звинувачення. Пошти поверни людям! Пошти поверни людям! Люди їдять в інший мікрорайон на пошту! Шановні люди! Позабирали тебе сидіть! Шановні Миколаївич, треба не боятися! Поверни пошти! Сміливості наш! Сміливості наш! Стій! З крадіями такими, як ти! Так ви прийшли і доказали! Координатор громадського об'єднання «Сумчани» говорить, мер намагається його дискредитувати, аби вкотре замовчати бездіяльність міської влади. Ми вирішили сьогодні зробити цей крок, звернення до суду. Я вважаю, що він вже давно назрів і є вимушений, оскільки, ви ж подивіться, скільки громадських активістів не звертається до міського голови з проблематикою людей, для того, щоб він почув і знайшов спільними зусиллями шляхи їх вирішення. Він вдається до абсолютно ганебних дій, на мій погляд, починає шукати у кожному громадському активісті якогось ворога. Починає говорити, що вони крадії, злочинці. Ну, так робити, на мій погляд, недобре і аморально. Тому для того, щоб все ж таки зупинити цю ганебну практику міської влади, ми подаємо позов до суду сьогодні і змусимо міського голову все ж таки відповідати за кожне своє слово і за кожну обіцянку, яку він надає людям. Україні потрібен середній клас, який створить державі економіку нового типу і нові робочі місця. Ця тема стала головною на бізнес-форумі «Україна – країна підприємців». Проєкт навесні цього року започатковано Приватбанком та Українською спілкою промисловців і підприємців. Із 42 мільйонів населення України менше 1% можуть віднести себе до так званого середнього класу. У розвинених країнах таких відсотків до 40. І саме середній клас, створюючи нові робочі місця, вважається основою і рушієм національної економіки. Втім, за 3 найближчих роки ситуація може змінитись на краще і в нас, говорить керівник сумської філії Приватбанку Ігор Чернявський. Цього року Приватбанк виступив загальноукраїнським модератором проєкту «Країна успішного бізнесу». KPI цієї програми має бути націлен на те, щоб ми все-таки совместними усиллями способствовали створенню робочих місць. Приватбанк є один із 3 найбільших банків держави, де щодоби проходить до 5 мільйонів фінансових операцій. Саме він взявся підняти мале і середнє підприємництво, створивши програму «КУБ» – «Країна успішного бізнесу». По Сумской области сегодня профинансировано порядка 150 проектов по предприятиям малого и среднего бизнеса, ну и порядка где-то 100-120 рабочих мест создано на сегодняшний момент, это только за вот последний буквально квартал, сколько мы этим занимаемся. Очень активно эта инициатива развивается в районных центрах, таких как Конотоп, таких как Шостка, Рамны, вот. Сьогодні Кролівець дуже активно. В
планах до 2020 року залучити в проект близько 20 мільярдів гривень. І головне – створити 1 мільйон робочих місць у сфері самозайнятості. Нова для України модель фінансування – так звана технологія краудфандингу або народне кредитування підприємців. Людям вищі відсотки, підприємцям значно дешевший кредит розміром до 300 тисяч гривень. Влада вважає, така ініціатива підтримує дії уряду. В Сумській області є програма, яка була прийнята і яка прийнята і на цей рік, але, на жаль, не зовсім ефективно реалізовувалася через відповідні перипетії в обласній раді. І ця програма, на мою думку, має також запрацювати вже з 1 січня наступного року. Велика частка відповідальності у створенні нових робочих місць, розвитку малих підприємств у рамках проєкту КУБ покладається на місцеву владу. Щодо підтримки реальної, яке планується місцевою владою, це виділення 1,4 мільйона гривень кожного року з 16 по 19 рік програма розрахована. І саме з цих коштів буде виділятися на підтримку підприємництва в плані виділення поворотної фінансової допомоги і кредитування короткострокових та середньострокових по відсотках в банках, які будуть брати кредити малі та середні. Про готовність долучитись до проєкту, де місцева влада підтримує банківську ініціативу і сприяє малому бізнесу, заявляє на форумі і сумський міський голова. Коли мені питають, чи важливий для вас розвиток малого середнього бізнесу, то я хочу сказати, що в принципі, ми такими меркантильними інтересами вже мислимо, тому що сьогодні важливо поповнення бюджету. Да? А хто сьогодні є основними наповнюючими бюджетом міста Суми? Це більше 50%, це малий і середній бізнес. Тандем бізнесу і науки має бути в тренді останніх світових технологій. СумДУ готовий допомагати. Ми запропонуємо сьогодні освітню програму, яка буде підписана відповідно до меморандуму про цю освітню програму. Але я також запрошую всіх наших бізнесменів з середнього малого бізнесу до участі в формуванні змісту наших освітніх програм. Ми створили практично за кожною спеціальністю, за кожною освітньою програмою так звану раду роботодавців. Головна мета цієї ради роботодавців є взаємозбагачення, як готувати успішного випускника. Перший такого типу бізнес-форум у Сумах – активний дискусійний майданчик, де йдеться не тільки про інтереси бізнесу, а загалом про проблеми розвитку України і малого бізнесу, зокрема. Дискусія, якою б гострою вона не була, це головне, вважає Ігор Чернявський. Певен, світова модель, яку взявся поширити приват, допоможе Україні. Професії бути безробітним. У нас эта профессия приобретает огромные масштабы. Люди сегодня не хотят работать с 8 до 17. Они не хотят работать по стандартам, которые им предлагают корпорации, работодатели. Они хотят быть более свободными личностями. Сейчас, кстати, вот такие вот и форумы, и меморандумы, и платформы, которые сегодня вот, анонсировал тот же Богдан Масунов, они сегодня только находятся в стадии своего становления, поэтому давайте будем оптимистами, что это не просто разговоры, это то, к чему придет фактически на практике наша страна, и нам деваться просто некуда. На форумі підписали меморандум, який сприятиме взаємодії бізнесу та освіти. Відкрита розмова про проблеми малого бізнесу, а також реальна його підтримка, певні організатори стимулюватиме приватних роботодавців працювати прозоро. А інвестиційна активність у сфері самозайнятості сприятиме зниженню відсотків у кредитній сфері. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Школа рівних. Представники сумського осередку радикальної партії Олега Ляшка на запрошення педагогів та дітей відвідали сумську школу номер 11, яка втілює у життя інклюзивну форму навчання. Радикали переконані, допомога дітям з особливими потребами є важливою справою, тому обіцяють її усіляко підтримувати. З нагоди Міжнародного дня інвалідів в 11-й школі підготували благодійний концерт. В цьому навчальному закладі добре розуміють, з якими труднощами доводиться мати справу особливим дітям, а також знають, як допомогти їм відчути себе повноцінною частиною суспільства і отримати доступ до якісної освіти. Це свято для нашого закладу, воно дуже знаменне, тому що протягом 7 років ми впроваджуємо інклюзивну форму навчання для дітей з особливими освітніми потребами. Тобто серед них знаходиться і багато інвалідів. На сьогоднішній день в нашому навчальному закладі на інклюзивній формі навчання навчається 23 учня і навчаються вони в 10 інклюзивних класах.
Серед запрошених на свято – радикальна партія Олега Ляшка. Ми раді, що нас сюди пригласили, ми приймаємо в цьому участь. І взагалі це направлення нове, скажімо так, але воно дуже, я думаю, буде популярне. Чому? Тому що на Україні багато дітей, які мають вади розвитку. І тому ми не залишилися в стороні, і тому ми підтримуємо це і завжди будемо підтримувати. Інклюзивна освіта в Україні і, зокрема, на Сумщині стикається із труднощами. Через низьке фінансування дітям важко забезпечити корекційно розвиваючі заняття, відсутнє належне технічне оснащення навчальних класів. Представники радикальної партії Олега Ляшка переконані, так не має бути. Але разом з тим відмічають значний прогрес, якого вдається досягнути завдяки старанням педагогів та підтримці небайдужих людей. Відчувають зміни на краще і самі діти з особливими потребами. Кожна дитина з особливими потребами отримала від радикальної партії Олега Ляшка солодощі, аби настрій був піднесеним, а свято мало незабутній присмак дитинства. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. Озброєні 11-класники напали на склад державного підприємства, де зберігаються конфісковані авто. До злочину готувалися тиждень. Розробили детальний план і придбали пневматичну зброю. Втім, охоронець складу встиг натиснути на кнопку екстреного виклику поліції. Напад на склад почався о 4-й ранку, пригадує охоронець. Двоє школярів погрожували, третій оглядав територію. Смотрю, підбігають два чоловіка, один з оружием, другий з трубою. Ну і відкрили різко двері. И начали угрожать, просить деньги, ключи от автомобилей. И, ну, хотели видеокамеру разбить полностью, чтобы не было видеосъемок. Про існування кнопки екстреного виклику поліції, на яку натиснув охоронець, однокласники не знали. Охоронець вказав на трьох невідомих, які переплигнули через забор і почали тікати по полю в сторону бік очисних споруд. В ході переслідування троє невідомих були затримані приблизно десь 3 кілометри від об'єкта. Працівники поліції охорони затримали втікачів і викликали на підмогу слідчо-оперативну групу. Завдячуючи тому, що охоронник зорієнтувався на місці події і натиснув кнопку екстреного виклику поліції охорони, а також молодці співробітники поліції охорони оперативно прибули на місце події, і фактично на місці події затримали трьох неповнолітніх мешканців міста Суми, котрі навчаються в одній із шкіл міста Суми, у яких було вилучено зброю, а також предмети, за допомогою яких вони хотіли здійснити розбійний напад і заволодіти майном, яке знаходиться на території охороняємої стоянки. Затримані зізналися у злочині. Про склади з автомобілями дізналися від знайомих. Слухи пустили. Там, може, ці люди там коли-то були, або ж, може, хтось там коли-то працював, спустили слухи, що, можливо, там є техніка, і, наверное, без документів, без нічого, типу, нікому не потрібна. І ви хотіли цю техніку продати, да? Ну, красити, або продати, або собі ставити. Водителі просто не хочуть собрати гроші, хотілося самостійно заробляти, ну, не таким образом. Поліція відкрила кримінальне провадження. За розбій неповнолітнім школярам загрожує до 12 років позбавлення волі. За матеріалами сектору комунікації поліції Сумської області – АТВ. Ветеран поліції затримав чоловіка з наркотиками і зброєю у супермаркеті. Олександр Шульга помітив молодика, який залишив підозрілу сумку в камері схову і пішов геть. Колишній правоохоронець одразу викликав на підмогу патрульних. Після двогодинної засідки спіймали раніше судимого сумчанина. Ветеран органів внутрішніх справ із 30-річним стажем викликав поліцію, бо чоловік, який залишив сумку у камері схову і пішов з супермаркету, здався йому підозрілим. Ми практично в місті з співробітниками міліції комісійної скрили цю камеру, ячейку, і там виявили банки, ну, як я розумію, з наркотичною речовиною. Там теж стояла сумка. Значить, було прийнято рішення співробітниками поліції не забирати ці речі, а дочекатись ту людину або іншу людину, яка прийде за цими речами. Фактично, години через дві прийшов цей чоловік,
забрав речі з ячейки, і співробітники поліції його затримали. При затриманні виявилося, що там дійсно є наркотична речовина, амфетамін і, я не знаю, яка дрожі, і пістолет. У поліетиленових пакетах знайшли амфетамін, а у сумці – пістолет «Зоракі». Керівництво сумської поліції висловило ветерану вдячність за пильність і активну громадянську позицію. Олександр Андрійович пропрацював в органах внутрішніх справ, на той час міліції, 30 років. Дякуючи йому, що звернув увагу на підозрілу особу, зателефонував швидко до органу національної поліції і було затримано, вказано особу, раніше неодноразово засудженого, вилучення наркотичної речовини, а також вогнепальну зброю, до речі, яку він хотів, планував скористуватися для нанесення тяжких тілесних ушкоджень місцевому громадянину. Аби розповісти про вчинок ветерана, у поліції зібрали особовий склад підрозділу. Молодих працівників закликають вчитися на таких прикладах. За сприяння у затриманні зловмисника Олександр Шульга отримав грошову винагороду. Олександр Андрійович, законом нам надано право, закон вступив в дію за власну допомогу в розкритті злочинів. У нас передбачена грошова винагорода. Олександр Андрійович, це вам дякую. Грошова винагорода. За матеріалами сектору комунікації поліції Сумської області АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає прогноз погоди від моєї колеги. А з вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на АТВ.